ти веди гру. Давали ж другий м'яч на ігру. Так, голова, можна. Будь ласка. Залізай, залізай туди. Візьміть. Стой, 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 стой
Два, пацани. Пацани, два, два. Давай стартуй,
погнали! Роля, так, так! Жака! Давай.
Зараз,
плечі. Вище, вище назад. Хорош, можна. Хорош, я! Вище, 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 раз. Вище, по ярках. Сідай, на, сідай, нічого. Говоріть, говоріть, Джек. Віза, Юра! Хава, хава, Юр! Хорош, Юр! Хорош! Жесть, забери, Юр! Юра, забери! Де що ти? Тут, давай, сюди! Хорош, Жек! Вже напрягай. Не, уважно, Юра, Давай,
все! Саня, нема! П'ять нема! Я чотири. Ще нема! Я чотири з половиною. Серединка назад. Давай, терпіть, терпіть. Хорош, Міша, нічого, нічого. Давай, чоп, чоп, чоп. Не спішіть, не спішіть. Назад, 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 алло. Поставь м'яч назад, де вони хочуть пістати. Гарри, воротні команди. А наші тут є. Давай, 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 Миша, блядь! Иди! Вот ты, справа! Силы, Миша, силы! Женя, выбери. Ваш, кого ты не пускаешь?
Там 4, там 1. Сереж, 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 играем!
Звідки? Назар, треба! Назар, треба! Вийди, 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 в